На Львівщині внаслідок пожежі постраждала жінка. Займання трапилося у селі Східниця у дерев'яному триповерховому житловому будинку. На місце події викликали пожежники, однак сильний вогонь повністю знищив будівлю, а також пошкодив стіни сусідньої господарської споруди. Медична допомога знадобилася жінці, яка отримала опіки потилиці. Проте від госпіталізації в подальшому вона відмовилася. Загалом полум'я гасили більше 2,5 годин. Причини цієї події з'ясовуються.